З домашнього арешту на тримання під вартою. Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід Василеві Лозинському. Водночас передбачив можливість виходу під заставу в 50 мільйонів гривень. Йдеться про екс-заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, якого підозрюють в одержанні 400 тисяч доларів хабара за забезпечення підписання прямих договорів щодо придбання генераторів для держпідприємства за завищеними цінами. Співробітники НАБУ затримали Василя Лозинського 21 січня. Нагадаю, львів'янин працював спеціалістом відділу міжнародних зв'язків ЛДУВС, пізніше у Мінфіні. У 2019 році він став першим заступником тодішнього очільника Львівщини Маркіяна Мальського, а у 2020-му його призначили першим заступником міністра розвитку громад.